Всім привіт, з вами Ігор. Вже давненько я не викладав відео. Ну, зараз весна, городи, все таке. Але ось вирішив таке зробити відосик про ефективність теплових насосів і чи варто взагалі купувати заводський тепловий насос. Бо замітив, існує така думка, що заводський тепловий насос це там супер-пупер, це річ. Це воно надійне, воно набагато ефективніше працює, а саморобне то таке, знаєте, ну, як все саморобне. О, от я хочу оцю думку, оце досить поширене думку, оцю досить поширену сьогодні розвіяти. О, хто, до речі, перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, вода-вода, там дивіться, плейлист у мене, куча відео, як його і зробити, як він працює, все-все-все про нього є. Якісь експерименти, там все. Саморобна сонячна електростанція теж, ну як, панелі не саморобні. А, без інвертора ЕКБ, я хотів сказати, а не саморобна, ну да. О, сонячна електростанція для опалення, електроплитки, нагріву води, бойлера, таких от активних потужних нагрузок. Навантажень, вітряк і сонячний колектор повітряний в мене теж є. Вже його, до речі, вимкнув, бо вже його якби занадто тої сонячної енергії. О, із колектора, із панелей. Оце, ну, потеплішало, ну, це буквально третій день вже тепло, і енергії стало вже й зайва. Ну, тоді вона до того теж була зайва, бо відкривали і вікна, і двері. До того, як ото холодно було, тут такий північний вітер, дух холодний. О, і вночі в нас майже кожну ніч опускалося до двох, до одного навіть тепла, і заморозки навіть були. Ну тоді ще спасали відкриті двері і вікна від цієї сонячної енергії кількості. О, а зараз вже не спасають, тому я вже колектор вимкнув і, мабуть, вже буду вимикати і на опалення сонячну електростанцію. О, ставлю там на плитку, ну, це вручну включається електроплитка, нагрів води там за потреби можна нагріти. О, ну сьогодні про тепловий насос. Так от, чому я вважаю, та я не вважаю, я впевнений на 100%, що заводські теплові насоси це не краще за саморобних, не краще. Тобто, що я хочу сказати? Ну, що в нас найголовніший показник теплового насосу? Це ефективність, КОП, коефіцієнт ефективності. Так от, моєму примітивному саморобному тепловому насосі КОП, оцей коефіцієнт ефективності, буде вищий, ніж у заводському, супер-пупер крутому, навороченому, але повітря вода, наприклад. Ну, візьмемо повітря-вода. Повітря-повітря, то вже взагалі там ефективність найнижча з усіх типів теплового насосу, це повітря. У повітря-вода вона буде краща, ця ефективність, але все одно вона не дотягує, далеко не дотягує, навіть близько не дотягує до мого примітивного дешевого теплового насосу, який я зібрав, по-моєму, за 500 чи за 600 доларів. Всього-навсього. О, тобто, отой супер-пупер дорогий тепловий насос, там повітряний, повітря-вода, там Mitsubishi, чи якісь там Дайкіни, чи навіть з дешевих взяти тих китайських, він буде набагато дорожчий, і при тому у нього буде набагато менше коефіцієнт ефективності, ніж у мого примітивного са. От вам і який кращий тепловий насос, бачите, тобто, тепловий насос, більше його ефективність залежить не від ціни, не стільки ви за нього заплатите, не від його начиння там супер-пупер крутого. Ну там, звісно, да, компресор спіральний, якщо буде там оті EVI, не EVI, оті впризки якісь двойні, ну це все, да, воно трошки допомагає, але дуже-дуже мізерно. Ну, спіральний компресор десь додає до коефіцієнта ефективності відсотків 20. Тобто, якщо б я поставив, ну, на свій тепловий насос саморобний спіральний компресор, то в мене б на 20% споживалося б менше електроенергії. Тобто я платив би на, ну, ну така мізерна економія, що я вирішив не займатися цією дурньою, поставив звичайний, найдешевший кондиціонерний компресор. Нащо мені той спіральник за
300, 400, 500 доларів, якщо я за 500 доларів склав весь тепловий насос, щоб економити 20% на світлі. Ну, не знаю, може, якщо електроенергія серйозно так подорожчає і буде там така, як в Євросоюзі ціна, то можливо, можливо, спіральний компресор я подумаю поставити. Зараз це взагалі нема в цьому потреби ніякої, ніякої. Він і так у мене економний, цей тепловий насос. І ви самі бачили, хто не бачив, то подивіться там, скільки я платив взимку за опалення. Це 300, максимум щось 300 з лишнім, з копійками. Це за якийсь там місяць був самий холодний, такий, самий темний, коли сонце не помагало. О, і підраховував недавно теж відео, кому цікаво, не дивіться, дивіться там, скільки мені опалювальний сезон коштував, ну це там такі піки, що взагалі смішно й казати. Тобто, що я хочу чи хотів сказати в цьому відео? Не треба думати, що заводський тепловий насос – це круто, це супер-пупер, я таке не зроблю ніколи, тільки треба купувати. Ні, ні, тепловий насос – це не автомобіль. Що там дійсно, да, автомобіль ви не зробите такий, як треба, да, вдома себе, в гаражі, не склепаєте ви його такий, як заводський. Телевізор ви такий вдома не зробите, да, там, що ви там не зробите? Ну, холодильник ви такий самий вдома не зробите, як заводський. З цим я згідний. Но теплові насоси, вони випадають за цього правила. Це якби виключення з правила, розумієте? Тепловий насос зробити вдома... Дуже реально, та не то, що реально, дуже можливо, реально, і все це, ну, таке саме, як заводське. Це вполне реально. Я вже казав 100 разів, що в теплового насоса всього працюють 4 деталі. 4 деталі. Це компресор, це випаровувач, це конденсатор і ТРВ. Оце 4 деталі у звичайного, ну, примітивного, схематичного теплового насосу. Ну, звісно, так теплові насоси ніхто не робить. Навіть я, хоча в мене найпростіший, я вважаю, тепловий насос на Ютубі, саморобний, і то я поставив фільтр, смотрове стекло, там, ще поставив би ресівер, аби зараз збирав. Ну, і все, більше там в мене особливо такого нічого й нема. В системі, все отальне. Але працюють все одно тільки 4 фільтри, смотрове стекло, ну ви самі розумієте, це таке, такі деталі, ну, які на, як кажуть, на швидкість не впливають. О, так що, але працює. І якщо оці 4 деталі правильно зібрати, підібрати їх по потужності, щоб вони синхронно, гармонічно співпрацювали, ось 4 деталі, у вас буде найкращий тепловий насос. Бо, опять же, знаю такі випадки з заводськими тепловими насосами, які просто неправильно навіть настроєні були, налаштовані. Люди вклали в них кучу тисяч баксів чи євро. О, і потім жаліються, що воно там щось не так робить, що якась не та ефективність, що щось дорого воно мені виходить. А він просто не налаштований. Він просто не був настроєний під його умови, цього споживача. Або споживач його неправильно використовував. Ну, там, грів, наприклад, воду дуже сильно. О, бо ви вже як знаєте, що цей же ж коефіцієнт ефективності залежить у нас від чого? Сам коефіцієнт ефективності залежить від... Найбільше він залежить від різниці температур між конденсатором і випаровувачем. Оце найбільше... Самий такий впливовий фактор на наш коефіцієнт ефективності. Тобто, чим менша ця різниця, тим більше коефіцієнт ефективності. Ми маємо стремитися до цього. До чого ми маємо стремитися, саморобщики? До повища температура випаровування, щоб була повища. Ну, тут, звісно, якби стремитися особо не вийде, тут нічого змінить, бо які у вас умови є, такі вже і є. Яка у вас є температура повітря, така вона і є. Яка у вас є температура води в землі, така вона вже є. Ми це змінити не можемо. Ну, там можна трошки більше випаровувач зробити, більший проток зробити, але воно там дуже-дуже мізер вплив на коефіцієнт ефективності цей. Дуже мізерний вплив. Але ми можемо повпливати сильно на температуру конденсації.
От на це ми можемо впливати. І тут ми маємо стремитися якомога до нижчої температури конденсації. Ну, ідеальні умови це буде десь приблизно 35 градусів, ну от як у мене. У мене це ідеальні умови. Звісно, тоді треба буде додати радіаторів, поставити їх або 33-го типу, або 22-го, ну краще 33-го, або додати просто. У мене просто вже були 22-го типу, але я ще додавив десь 2 рази. А може й трошки більше, як 2 рази радіатор. Може 2,5 рази, десь так. Щоб добитися оцієї теплооддачі нормальної для мого будинку, це 60 метрів квадратних, щоб в хаті було приблизно 20 градусів, то в мене радіатори це приблизно 30-35 градусів. 30-35. Він працює, наганяє тепло, доводить його десь там до 35, потім вимикається, вона потрошку собі остиває, бо в мене теплоакумулятор на 400 літрів, потім опять вмикаю я його, ну і так ото. Але в хаті держиться приблизно так 19-20, ну можу зробити 18-20, можу зробити 20-22, це якщо десь там вже настрою на 37 конденсацію, він більше буде працювати там. Ну мені не треба, мені близько 20 плюс-мінус туди 1-2 градуса, це мене влаштовує ідеально мені. Близько 20, мені більше, мені 25-27 в хаті не треба, як там комусь казали, жара така, ну це для мене, фу, некомфортно, особливо спати. От висновок можна зробити такий з цього відео, що оця думка неправильна, в корні, невірна, що заводські теплові насоси це супер, треба купляти тільки заводський, бо він буде нормально працювати, з нормальною ефективністю, надійністю там і так далі. Ні, і ще раз ні. Вполне реально і можливо, і взагалі це навіть так воно і буде, що ви собі самі складете вдома навіть, можливо, і кращий тепловий насос, чим ви купите. Тому що те, що ви купите, ви можете його правильно не настроїти, не поремонтувати при надобності, не удосконалити. А тут ви вже самі зробили, розібралися, як воно працює, ви його самі зробите, самі поремонтуєте, самі підлаштуєте, самі налаштуєте, переналаштуєте, що ви хочете, то вже будете з ним і зробити. О, там воно вже з часом, ви з часом експлуатації, ви вже будете дивитися, там трогаючи якісь трубки, ну я по своєму досвіду кажу, там, о, тут воно так іде, а тут так, а тут може оце так трошки це, я б тут переробити, ну як у мене з рекуператором вийшло. Розмотав просто, навіть не розгерметизовував, і стало краще працювати. Так що, я ж кажу, що не залежить від того, скільки ви вбухаєте туди тисяч баксів, можна зробити вполне дешевий тепловий насос, вода, от головне от умови, ці умови, тип теплового насоса, оце, мабуть, головне, не ціна, скільки ви заплатите, а це тип теплового насоса, тобто краще напрягтися, зробити, прокопати там ті труби, навіть, я не знаю, там, ну, там писали, чи вигідно качати воду з 25 метрів. Ну як я вам можу це порадити? Вигідно, не вигідно? Це ви самі маєте рахувати, вигідно вам чи не вигідно? Мені здається, що вигідно. І тут якби воно так працює, чим більше у вас хата, більше опалювальне приміщення, більше вам чогось там треба опалювати, там може теплиці ви збираєтесь опалювати, там велика хата, 200 квадратів, гараж, там все, тим більше сенс доставати оту воду з глибини. Тобто, якщо у вас хата 50 квадратних метрів чи 60, і у вас вода 30 метрів, 25, то, мабуть, нема сенсу в цьому, щоб її доставати. Тут достатньо по Україні, тут везде такі, ну, досить тепло, що можна поставити кондиціонер, прилаштований більш-менш на опалення, і опалюватися всю зиму кондиціонером, якщо у вас дуже глибока вода. Але якщо ви можете ту воду достати, у вас є достатній об'єм для прокачки, є куди її зливати, та, в принципі, куди зливати, то не проблема, я вважаю. О, то я завжди раджу вода-вода. Завжди раджу. Я теж вначалі хотів повітряний робити, бо він мені здався простіший. Але слава Богу, що я не зробив повітряний. Це дуже-дуже чудово, що я не зачепився з цим повітряним. Бо воно здається начебто повітряний простіше. Не треба нічого копати, не треба нічого зливати нікуди. Ту воду звідкись брати. О, начебто простіше. Але потім би почалися проблеми з розморозкою, низький коп в морози і т.д. і т.п. Тобто
зачепиться зразу, наче й простіше, але потім вилізе дуже-дуже багато болячок оцих повітряних теплових насосів і проблем. Краще зробити це вода, ну це взагалі ідеально, це просто, це стабільний режим, це ну нічого там не смикається, той ТРВ нічого не замерзає, там все однакове, та 11 градусів має температура води. Круглий рік, цілий рік, круглорічно, розумієте, 11 градусів, вона не піднімається і не падає. О, писали мені, що південніше навіть, південна Україна, це Крим, там Одеса, Миколаїв, там навіть ще більше температура води, там і 12, і 13, і 14. Північніше мене, там, ну я в центральній Україні живу, там північна Україна, ну хай там буде трохи менша температура, хай буде там 10, 9, хай буде навіть. Ну це все одно краще, це супер, для отак вистачає, для типу, це набагато краще, ніж брати з повітря оте тепло взимку, набагато краща ефективність, я ж кажу, ну і скільки ще проблем уникнете. Так що, ще раз вам кажу, хто може щось не зрозумів, що не залежить ефективність теплового насоса, заводський він чи саморобний. Не треба про це думати, що заводські там будуть класно працювати, надійно, супер-пупер, а саморобне це таке щось получиться, каліка якась там, що воно не буде робити, чи не так, як треба буде робити. Сьогодні облення. Ні, ні, і ще раз ні. Саморобний тепловий насос у вас вийде, мабуть, ще й краще, ніж заводський. Ну, краще тим, що дешевший, тим, що ну, ви можете його поремонтувати, там, можете удосконалити, можете щось розібрати, перебрати, там, ще щось зробити. Ви знаєте, як там замінити компресор в випадку якомусь там ще щось. Ну, це взагалі. Так що оцю думку я хотів сьогодні розвіяти. Надіюсь, що мені вдалося це зробити. От. І показати вам, що не треба ті заводські теплові насоси купувати і викидати на них такі кучу, я вважаю, кучу необоснованого бабла. О, ото, я ж кажу, от, а з-за того, що там спіральний той компресор стоїть, супер-пупер Еві, пупер-крутий, о, що він там додає до коефіцієнта ефективності 20-25%, то він все одно не перевершує коефіцієнт ефективності, не буде переповітряний, а той, що бере з повітря в хату, чим ото мій той примітивний, отой так калічка та примітивна, що там хтось думає, та якесь воно таке виглядить. Ну ви бачили його вже 100 раз, не буду його показувати, як він виглядить. Ну що там, там дивіться, нема компресору, якісь пару мотків труби і все. Це і весь тепловий насос. І мене це влаштовує, в принципі. На що мені воно, щоб було сложне, якесь там наворочене. Я вже розібрався в нього, я знаю, як воно робить. Я не боюся, що він поламається, розумієте? Взагалі, якщо там поламається компресор, ну, більше там нема чого ламатися, або насос водяний, ще простіше. Замінив насос, замінив компресор і все. Все! І опять погнав. Він вже в мене попрацював 4 сезони, я не знаю, він, мабуть, він іще пропрацює кучу сезонів. От, коли він зламається, я не знаю. Ну, хай робить собі. Хоча, аби він зламався, то я б зато його вже й удосконалив, бо я вже казав, щоб я не так зробив зараз. От, зробив би трошки там дещо поінакше, хоча, не знаю, добавило б чи це ефективності, не знаю, можливо й добавило б, може не багато, але трошки щось добавило. Ну все, я надіюся вас переконав, що заводські теплові насоси це не щось там супер-пупер зроблене якось там богами чи чим ще. О, що це те саме приблизно, що й саморобний тепловий насос, тільки простіше і краще для вас, економії грошей. От, ну це все, що я хотів. Якщо є якісь питання, дивіться відео, там в плейлисті в мене все є. Куча відео, як це я робив, все. Якщо ви передивитесь це відео і самі зробите свій тепловий насос, це тут нема сумнівів ніяких, взагалі. О, якщо ще щось непонятно, пишіть, питайте, я всім відповідаю. От. Ну, от і все, що я хотів сказати. Все, всім до побачення, до слідуючих відео. Дякую за увагу.